30 історій вимушеної еміграції білорусів представлені на виставці «Лист до мами». Основу проєкту складають реальні інтерв'ю, записані художницею протягом декількох місяців. Даний проєкт виставочний, це рефлексія на ті інтерв'ю, які були зібрані, попытка підтримати то, о чем говорили люди, то есть это опыт адаптации, проблем, с которыми они сталкиваются, их эмоциональных переживаний, чувство потерянности, чувство вины и так далее, и так далее. То есть попытка как-то обозначить то, что переживают люди в такой ситуации, дать им право голоса. 30 іммігрантів залишаються анонімними. На виставці можна побачити лише малюнки їхніх очей. Дана частина інсталяції – це рисунки, які створювалися во время інтерв'ю. Тобто тут, собственно, є ті 30 білорусів. У виставковому просторі Малої галереї мистецького арсеналу прослідковується погляд на досвід та проблеми, які постали перед білорусами, котрі залишили свою батьківщину. Вся виставка побудована на такому дуже крихкому і тонкому матеріалі, як папір, що супроводжує постійно людей, що переїхали, що пов'язано з якимись офіційними документами і постійним підписом і так далі, і так далі. І тому нам було цікаво зайти саме через цей матеріал. Гори зім'ятого паперу символізують бюрократичну тяганину, з якою стикаються емігранти. Художниця звертається до малюнку, перформансу і інсталяції. Вона виступає як медіаторкою між певною спільнотою, і через витвори мистецтва вона якби надає голос людям, які залишаються непомітними. І тому ця тема людей, що покинули Білорусь, вона стала дуже органічною, виходячи з тих подій, що наразі є в Білорусі, і Надіної особистої історії. До виставки можуть долучитися відвідувачі, створити лист чи малюнок на основі взятих інтерв'ю. Позволяет украинскому посетителю включиться в выставку и порефлексировать над конкретными выдержками интервью. То есть в рамках проекта создаются письма и рисунки от лица тех белорусов-белорусок. Проєкт реалізовано в межах резиденції в мистецькому арсеналі за підтримки Гьоте-інституту в Україні. Виставка триватиме місяць. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Поно, телеканал «Центральний».